О пів на 11 вечора патрульні зупинили автомобіль Mazda, водія якого запідозрили в керуванні транспортним засобом в нетверезому стані. Однак, коли копи підійшли до авто, водій різко натиснув на газ, відштовхнувши поліцейських. За гонщиком погналися одразу 5 патрульних автомобілів, та зупинити його допоміг вчинок іншого свідомого водія. І вже на окружній дорозі, завдяки діям водія вантажного автомобіля «Вольво», який виставив вантажівку так, як утворив штучний затор, вдалося зупинити автомобіль «Mazda», який їхав від патрульних поліцейських. При цьому автомобіль «Mazda» здійснив зіткнення з автомобілем «Вольво», внаслідок чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На щастя, внаслідок події з громадян ніхто не постраждав. Петро Васильович, водій, що зупинив тікача, займається перевозкою вантажів. Вночі він саме віз на розтоможення чергову партію і на прохання патрульних вийшов допомогти їм. Телефоном він повідомив новинам АТН, що при зіткненні вантаж не постраждав, але сама машина отримала серйозні ушкодження передньої частини. Винуватця ж тепер чекає немалий клопіт. Патрульні склали на нього, на водія автомобіля Mazda, аж 4 адміністративні протоколи. Це за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП, як і зі службовим транспортним засобом, так і з автомобілем «Вольво». Також керування транспортним засобом з ознаками сп'яніння, окрім цього, невиконання вимог правоохоронців та те, що він поїхав з місця ДТП. Погоня тривала близько 40 хвилин, і чи обійшлося далі без постраждалих у поліції, прогнозувати не беруться. Андрій Несміян, Євген Шинкаренко, агентство телевізійних новостей.